20-кілограмовий торт, бринза зі спеціями та увесь симфонічний оркестр Чернівецької філармонії – просто неба. Так у Хотині відсвяткували 1015 років від дня народження міста. Серед гостей свята були і наші журналісти. Офіційну частину дня народження міста розпочали традиційно – з державного гімну. Хотинчани й гості у вишиванках та святковому вбранні. Приємних відчуттів додала сонячна погода. Для нас Хотин – це є районний центр. І ми звертаємося до всіх жителів Хотина з вітаннями, з найкращими побажаннями, процвітання, багато років успіху і триматися разом, щоб це місто існувало, було ще дуже-дуже багато років і століть. Дуже добре. Настрій, ще такого свята не було у нас в місті. Це перший раз. Свято у розпалі. У Хотині можна було скуштувати гуцульських сирів зі спеціями та придбати вишиту сорочку. Буковинська, є борщівська, є тернопільська. Тут різні вишиванки. Якщо дівчина хоче дуже удачно вийти заміж, вона має вишиваночку мати, тільки чорні і червоні кольори. А ось ці вишиванки не для продажу, на них можна лише подивитися. Столітні сорочки – надбання місцевого колекціонера. Тут зібрані вишиванки з усіх районів Буковини. В основному бесарабські наші Хотинського району сорочки. Це сорочки Гуцульщини, це сорочки Заставни і Кіцманя. У нас тут така місцевість, постійно наші люди жили під пануванням Молдавії, Румунії, Австрії. Тому ми бачимо на цих візерунках вплив різних культур. Жінка показує сорочку, котру вишила її бабуся, коли збиралася заміж. Їй було 16 років, вона виходила заміж, вона вишивала цю сорочечку. І ось вона собі певно думала, що це вона звиває своє гніздечко. Бачите, пташечка, гніздечко, яєчка. Хотинчан приїхали привітати гості з Молдови та Румунії, чиновники і народні депутати. Любов Годнюк привезла у рідне місто нагороди від Чернівецької обласної ради. Я щиро вірю, що ці святкові заходи згуртують людей, подарують їм надію на краще життя і віру в те, що насправді цей народ ніхто не здолає. І на сьогодні, напевно, найбільшу шану і повагу потрібно скласти отим сім'ям, які народили і виховали бійців АТО, які загинули за Україну, загинули за нашу батьківщину, загинули за те, щоб сьогодні під цим сонячним небом ми мали можливість відзначати такі свята. Це Сергій Побережник і Сашко Коваль. Серед нагороджених – місцевий волонтер, директор Хотинського коледжу Володимир Юсько, котрий зорганізував близько 30 поїздок у найгарячіші точки Донбасу і 10 разів був там особисто. Були різні епізоди. До Володимира Афанасовича. Просто перша поїздка, яка вирвала просто душу, коли ти бачив хлопців роззутих, босих, голодних. І коли вже їхав 16-й рік, коли бачиш, що вже наші бійці в діті вдягнуті гарно, вже не голодні такі, стає вже приємніше і за себе, і за державу. Не з порожніми руками приїхав на свято і народний депутат Василь Амельченко. Привіт подяки, звичайно, від лідера радикальної партії Олега Ляшка тим людям, яким він дякує за працю. Привіз приємну звістку про те, що прийняте розпорядження Кабінету міністрів України номер 310-Р, в якому передбачена субвенція для дитячого навчального закладу першого ступеню, який є в Хотині, що 1,5 мільйона субвенцій з державного бюджету буде виділено на міський бюджет для реалізації проєкту перекриття даху. Хотинський міський голова Микола Головльов каже, упродовж останніх 3 років через події на сході України День міста не святкували. Самі хлопці, які відстоюють інтереси нашої держави, кажуть, що ми воюємо за те, щоб ви мали можливість проводити тут такі свята. Як кожна людина, її на день народження готують торт, тому ми теж зробили в цьому році торт 1015 років Хотину, вагою 18 кілограм і 60 сантиметрів на 100 сантиметрів по ширині, по довжині. Завершилося святкування 1015-ї річниці від дня заснування Хотина виступами «Просто неба», духового та симфонічного оркестрів Чернівецької обласної філармонії. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.